Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир. Єдина країна». В ефірі обласного телебачення. В студії працюю я, Ольга Степуренко. Впродовж лише одного тижня 25 жителів області стали жертвами шахраїв, добровільно збагативши їх на суму 220 тисяч гривень. Чому жителі Житомирщини все частіше потерпають від аферистів? Якими прийомами користуються шахраї, аби змусити людей в одну мить віддати власні заощадження, зібрані упродовж років? Про це та інше ми говоритимемо із гостями нашої сьогоднішньої студії. А це радник начальника УМВС України в Житомирській області Сергій Талько та начальник управління карного розшуку УМВС України в Житомирській області Віктор Бугира. Доброго вечора. Нашим глядачам нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 22-89-66. Продовж розмови ви можете задавати питання, долучатися до розмови, розповідати свої історії. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Сергій Володимировичу, питання буде, звернення перше буде до вас, оскільки ми про шахрайство дещо згодом почнемо говорити, а все ж таки хотілося б почути ваш коментар з приводу криміногенної ситуації в області у зв'язку із погіршенням соціально-економічного стану. Наскільки це погіршення вплинуло на збільшення, можливо, кількості крадіжок, злочинів в такому плані? Я зрозумів. Ви знаєте, розуміння того, що в складних умовах економічних реформ, проведення антитерористичної операції, реформування системи МВС змусило працівників управління працювати в більш напруженому режимі. І цей напружений режим, він дозволив зберегти позитивні тенденції на переважній більшості напрямків нашої діяльності. І якщо оцінювати діяльність за минулий рік, то до єдиного обліку звернень громадян було внесено майже 120 тисяч звернень. Це на 4 тисячі більше, ніж було у 2013 році. І якщо вважати, що кожне це звернення мало бути розглянуто працівником міліції і виключити із числа цих працівників ту кількість, яка перебувала щомісячно в зоні проведення АТО, де виконували заходи з охорони громадського порядку, то навантаження значно збільшилось. Разом з тим, соціальні негаразди, вони призвели до значного зростання кількості зареєстрованих, в тому числі кримінальних правопорушень. Якщо брати вже про кримінальні злочини, то їх зареєстровано в минулому році майже 10 тисяч. Це без 37 злочинів. В переважній більшості це злочини майнового характеру. Якщо характерувати по видах, то вбивство у нас зареєстровано 54 проти 43, тобто це більше 10%. Тяжких тілесних ушкоджень 84 проти 80. Крадіжок. Крадіжки в нас займають у структурі злочинності найбільший відсоток, це майже 40% від загальної кількості скоєних злочинів, в тому числі крадіжки з квартир, вони незначно зменшились, але разом з тим об'єктами посягання стали більш дорогі квартири, і збиток від таких крадіжок він став набагато більшим. Другим по відсотковому стану в загальній злочинності вид це є шахрайство. І цей вид злочинів останнім часом став набувати значного поширення, особливо певні види шахрайств, які нам змушують нас вживати додаткових заходів щодо їх попередження та розкриття. Якщо говорити про вжиті заходи з боку працівників міліції щодо стабілізації цієї злочинності, то в сенсі того, що я говорив про збільшення кількості зареєстрованих злочинів, також і зросла ефективність з їх розкриття. Тобто відсоток встановлених осіб, де особам оголошено про підозру, він сягнув майже 50%. За окремими видами злочинів, таких як умисні вбивства, тяжкі тілесні, він сягає там 93-95%. І ці результати роботи, вони практично по всіх цих видах злочинів, про які я говорю, вони набагато більше, ніж в цілому по державі. Разом з тим є дуже багато проблем, які не дозволяють ще в повній мірі забезпечити належну безпеку громадян і захист їх майнових прав. Саме про ці якраз
аспекти ми хотіли сьогодні поговорити, і в першу чергу якраз про нові види шахрайств, які з'явилися в структурі злочинності, про те, яким чином можна їм запобігти, і що ми хотіли, порадити. Яку підтримку ми хотіли б отримати від населення області для того, щоб більш ефективно працювати в цьому напрямку. Але от мене таке уточнююче питання. В співвідношенні обласний центр і райони, от по цих цифрах, які ви назвали, збільшення злочинності, де спостерігається, в районі, в районах чи в... Ну, ми не можемо зараз говорити про те, що це відбувається лише в обласному центрі. Угу. У нас збільшення злочинності відбулося 15 з 24 районів. Uh-huh. Тобто, ну, по різних категоріях злочинів, сільські райони, вони в меншій мірі вони залежать від цієї злочинності. Але разом з тим, оцей вид злочинів, про який ми сьогодні маємо говорити, він реєструється і в Чорноармійському, і в Лугинському, uh-huh. і в Народицькому районах. І люди, літні люди, іноді не зовсім літні, і навіть освічені, з вищими освітами, але вони попадають під вплив шахраїв, і у них зникають їхні заощадження. Ну, для наших глядачів я скажу, що, от, наприклад, наша сьогоднішня тема – це шахрайство. І за визначенням Кримінального кодексу термін шахрайство має значення, що заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Ви сказали, що шахрайство, здається, на третьому місці, так? Так, це 7,4% в загальній структурі злочинності. Цей вид, що це зараз поширений вид злочину, але він став поширеним останнім часом? Чи він, ну, який його от... Ну, взагалі шахрайства, вони існують з давніх давен, але їхні різновиди і особи, які їх скоюють, вони з часом мінялись. Якщо говорити про історію, ми знаємо часи, коли на території області процвітали шахрайства, які скоювались певною категорією осіб, які подорожували під виглядом продажу певних товарів, у стареньких людей видурювали гроші і таким чином завдавали шкоди майновим інтересам громадян. Потім з'являлися інші шахрайства під видом працівників соціального захисту, потім були шахрайства під виглядом продажу якихось товарів через уже, коли з'явилася всесвітня мережа інтернет, під виглядом продажу цих товарів. На сьогоднішній день це зовсім інші види шахрайств, які, ну, зачерпають найбільш незахищені верстви нашого населення. Вікторе Петровичу, по можливості класифікуйте зараз найбільш поширені види шахрайства і чим керуються шахраї, якими прийомами, коли змушують людей добровільно віддавати свої заощадження. Саме ключове слово – добровільно. Тобто людину ніби ніхто насильно і нічого не відбирає, а потім людина виявляється ошукана. Це найбільш болісно, напевно, коли ти добровільно. От... Так, дійсно. Під час шахрайства ніхто не прикладає ніяких зусиль, не заставляє, не застосовує ніякої сили. І людина нібито добровільно віддає ці кошти. Ну, на даний час найбільш характерними, тут ми проводили аналіз, найбільш характерними є таких чотири види шахрайства, як ми їх класифікуємо, як воно у нас ведеться. Це телефонні шахрайства. Загальної кількості їх в минулому році було скоєно 136. Це коли зловмисники, представляючись працівниками правоохоронних органів, вимагають потерпілих гроші за уникнення кримінальної відповідальності їх рідних. Це коли телефонують, ваш син в міліції, принесіть гроші, чи ваш син попав в ДТП, терміново треба передати гроші, щоб відкупитися. Люди приносять, віддають чи перераховують на рахунки. Карткові шахрайства. То за минулий рік було їх зареєстровано 268. Зловмисники заволодівали коштами потерпілих, телефонуючи, представляючись працівниками банку, входячи в довіру, взнавали номера карток, номера рахунків і використовуючи деякі прийоми, які їм стають відомі в результаті там, спілкування з працівниками банків або з інших джерел, також перераховують кошти на інші рахунки, які в подальшому вже переходять ці кошти в руки злочинців. Із числа карткових, в тому числі 60, здійснювалося під приводом працівників банківських установ. От. Ну і ще одна значна частина злочинів шахрайства здійснюється через шляхом купівлі товарів через мережу інтернет. В минулому році їх було скоєно 150.
коли людина телефонує на якийсь сайт з метою придбати річ якусь зі знижкою чи за більш низьку ціну, перераховує попередньо гроші, не отримавши товару, чи отримує в подальшому товар, який не відповідає тому, що замовляв, в результаті також він позбавляється своїх коштів, залишається ошуканим. Ну, у нас, власне, є відеоматеріал про один із перелічених вами видів шахрайства. Я прошу наших режисерів дати його до ефіру, щоб ми глибше зрозуміли проблематику і, можливо, хтось упізнає себе і більше зацікавиться тими порадами, які дають сьогодні наші правоохоронці в ефірі. Увага на екран. Мені зателефонували на городський телефон, назвали моє ім'я, прізвище, геть абсолютно всі мої дані. Потім назвали сина ім'я, його телефон теж, його марку машини і сказав, що він попав в автомобільну аварію. Зазвичай саме так розпочинається видима схема ошуканства. Втім, сама жертва допоки про це навіть не здогадується. Останнім часом набуло поширення такі шахрайства при використанні мобільних терміналів. Злочинці телефонують, в основному це нічний час, передранковий час, дзвонять до батьків, взагалі до людей, в яких є діти. Але телефонують і, представляючись працівниками міліції, пропонують заплатити гроші якоби за сина, за доньку, яка попала або в ДТП і потрібно викупити, або скоїла якесь правопорушення чи злочин і знаходиться в міліції. І для її звільнення з міліції необхідно заплатити гроші. Зловживаючи довірою людей, шахраї пропонують вирішити усі проблеми, аби син чи хтось інший з рідних не потрапив до в'язниці. Говорить, що ну, ви знаєте, зараз корупція, боротьба з корупцією дуже сильна. Тому, якщо ви хочете, то ось дуже секретно, щоб це було зроблено, щоб ви передали 5 тисяч доларів. На жаль, у багатьох випадках люди, шоковані неприємною новиною, відразу вірять пройдисвітам, замість перевірити отриману інформацію. Я була, звичайно, в шоці. Кажу, а де мій син? Ми зараз дамо йому трубочку. Дали трубочку йому. Ну, голос, звичайно, не був схожий на мого сина, зовсім схожий, але чимось перекликалось. Ну, я думаю, що він в такому шоковому стані, і тому його голос трошки змінений. І лише віддавши чималу суму грошей, наша героїня спробувала зв'язатися із сином, який ошелешив жінку словами, що до жодного ДТП він не має ніякого стосунку. На жаль, серед жертв такого шахрайства опинилось чимало й інших жителів області. Хотів би порадити всім, хто буде, хто попаде, не дай Бог, в таку ситуацію, якщо йому зателефонують в нічний час, в денний час, в будь-яку пору доби, вислухавши, будь ласка, звертайтеся до міліції, перепровірте, чи знаходиться ваш син, донька, чи там будь-інша яка близька людина, про яка йде мова, чи дійсно вона знаходиться в міліції. Для цього буквально нічого не треба, зателефонувати просто на 102. Тому що односторонній зв'язок, це якщо телефонують тільки вам, це більше всього, що це шахрайство. Нещодавно працівники Житомирської міліції затримали групу осіб, які саме таким видом діяльності заробляли на життя. Втім, як свідчать міліційні зведення, інших охочих до легких грошей ще вистачає. А відтак і продовжують потерпати від їх дій довірливі громадяни. Тому правоохоронці застерігають. Лише розсудливість та спокійне сприйняття ситуації може вберегти вас від нерозважливих дій та вчинків. Батьківські почуття настільки сильні, що тут важко говорити, що там, розумієте, ну, звичайно, треба тримати себе в руках і намагатися зразу повідомити чи близьких когось, чи краще всього в міліцію. Спробуйте якнайшвидше зателефонувати тому, хто потребує негайної допомоги, або людям, які можуть у даний момент бути поруч з ним, і підтвердити або спростувати те, що трапилося – дружині, чоловікові, друзям або знайомим. Розкажіть про ситуацію рідним чи сусідам. Їх неупереджена думка та здоровий глузд допоможе вам зрозуміти, що історія має явно неправдивий характер. Кожен цей злочин реєструється, по кожному злочину ми працюємо, на даний час є напрацювання, є групи, які є особи, які притягуються в складі навіть груп, які притягуються за скоєння вказаних злочинів.
Отож, сьогодні, нагадаю, тема нашого ефіру – шахрайство. І ми говоримо із гостями нашої студії про те, як уникнути і не стати жертвою зловмисників і не збагатити інших людей своїми заощадженнями. Ну, ми побачили приклад саме телефонного шахрайства. Наскільки воно поширене, порівняно, от ми будемо говорити, зачіпати і банківські реквізити, і інтернет-шахрайства, ну, співвідносно до них. І чому от, і чи можна зараз визначити людей, які цим займаються? Це взагалі люди житомиряни, тобто місцеві нашої області, чи поза межами, якщо є така інформація? Ну, як показує практика, в основному, основна частина – це злочини здійснюються із-за меж Житомирської області, в зв'язку з тим, що мобільні телефони, зараз немає ніяких їм преград за межами області. Ми вже проводили такий аналіз. Значна частина цих злочинів скоюється із східних областей, дуже багато, із території проведення АТО, територія, яка належить, зараз займають сепаратисти. Такі злочини розкривати дуже важко, але ми все одно стараємося встановлювати цих осіб і стараємося хоча б встановлювати цих осіб, подальше ми будемо їх затримувати, вже приймати міри по можливості. Скоюються, звісно, такі злочини і представниками криміналітету, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Не таємниця, що все-таки в умовах виконання покарань також зараз можна і отримати і телефон, і користуватися цим телефоном. Це накладає свої теж проблеми на розкриття цих злочинів, але ми також намагаємося їх розкривати. Яка відповідальність чекає на зловмисників саме ось виду телефонного шахрайства? Ну, телефонне шахрайство карається на штрафом від 50 неоподаткованих мінімум або виправними роботами на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 3 років. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Алло. Слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть мені, будь ласка, це не тільки мені, це і всім людям, які потерпіли ось тут шахрайство. Мій чоловік сином і бригада в нього робили фірма «Баракуда ІК». Потім прийшлося цей начальник «Баракуда ІК» давав їм підписувати, а гроші не виплачував усі повністю. Казав, фірма виплатить. Ну, люди вірили йому. Як ми кинулися, фірма, кажуть, вже Житомир закрита, в Києві теж там не до провірок, ні до чого не допускали. Чоловік подав на суд. Суддя, а з вересня місяця, тільки сьогодні, сказав, що в мене нема против нічого, бо він документи дав, ці підписи все є. Типа, що чоловіка, це не мої підписи, ну тоді в міліцію звертайтеся, то як там бути в цій бригаді моєму чоловікові, не очні ставки не зробили. Ми просто зараз доходили до Сорокіна на прийом. Просимо, то вони вроді би вже почали на Київ відіславили, але ставки очної вони не в суді не прийшов. Цей, типу, як свідка визвали, директор оригінальний в Житомирі, який був. Ну, документи підписані, гроші видати, з яких люди навіть на очі не бачили і не отримали. Скажіть, будь ласка, іменем закону, як нам, громадянам України, куди звернутися і як нам далі бути? Дякую. Чи можна так це класифікувати як вид шахрайства? Ну, якщо так, то просто прокоментувати ситуацію жінки. Зрозумів питання. Я так зрозумів, що ви спочатку вирішували питання в суді, так як шляхом цивільного позову, а до правоохоронних органів не зверталися. Найперше, якщо ви казали, що ви вже зверталися до начальника Житомирського міськвідділу, правильно ви зробили, вказана заява зареєстрована, будуть проведені оперативно-розшукові заходи і слідчі дії, будуть встановлені ці особи. Я так зрозумів, це директор фірми «Баракуда ІК». Будуть проведені відповідні експертизи, якщо там ставилися підписи, це буде проведена графологічна експертиза, яка або дасть підтвердження, або скаже, що це, котра людина це ставила свій підпис. І в подальшому вже справа вона буде розглядатися як не цивільно-правова, а як кримінальна. І буде спрямована в подальшому до суду, і особи винні в скоєнні цього шахрайства будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. 22-89-66. Нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Ви теж маєте можливість поставити питання, розказати свою історію і отримати кваліфіковану пораду. І щоб закінчити тему саме телефонного шахрайства, ще раз людям порадьте, от як діяти, коли дійсно вночі телефонують з тим, що дитина, чоловік, мати потрапили в аварію, затримані, терміново потрібно врятувати, і людина в стані паніки готова зробити все, аби повернути близьку людину додому.
Ну, найперше, це не потрібно впадати в паніку і не спішити виконувати вимог аферистів. В таких випадках ніколи не називайте імені, ніби від якого телефонують. Запитайте у людини, котра вам телефонує, якщо це представляється працівником міліції, назвіть, будь ласка, ім'я, прізвище, ім'я по батькові мого сину, дату народження, в якому він відділку міліції перебуває. От, тоді, ну, в основному злочинці цих даних вони не можуть всіх знати, вони будуть путатись. Спробуйте якнайскоріше перезвонити синові чи на кого не вказують злочинці, зателефонуйте. В основному, вже як показує практика, коли люди віддають гроші, заносять, передають чи перераховують там на якийсь рахунок, і лише після того їм приходить на думку зателефонувати ще тому синові чи доньці, спитати, де ти і як твої справи. Не спішіть, заспокойтеся, зателефонуйте сину. Якщо син не відповідає, це ще не значить, що він в міліції, чи десь там попав в якесь горе. Зателефонуйте тим особам, які можуть бути біля сина, чи його друзям, там, його дружині, чи хто може бути з ним. В крайньому випадку телефонуйте в міліцію. Якщо телефонують, це силається на те, що це син перебуває не на території там Житомирської області, а проживає в Києві. Телефонуйте, ви попадете по лінії 102 на території Житомирської області. Чергова частина має зв'язок з будь-якою областю. На протязі там 5-10 хвилин це питання знайти людину, якщо вона перебуває в відділку міліції, воно вирішується. Тобто в міліції вам допоможуть. Ну, а вирішувати питання таким шляхом, що нести там гроші, якщо у вас син дійсно там скоїв якесь правопорушення чи злочин, і вирішувати питання таким шляхом, що нести, давати гроші за його звільнення, ви тоді вже стаєте самі злочинцем, так як ви даєте хабаря працівнику правоохоронних органів. Тобто ні в якому разі не потрібно спішити це робити, а в першу чергу це треба заспокоїтись, подумати і обдумати це. І пам'ятати, що це можна в правовому полі вирішити. Відповідно, так. Сергію Володимировичу, ще одним видом шахрайства, який назвав ось Віктор Петрович в своєму переліку, це є заволодіння банківськими реквізитами. Як працює ця схема і які механізми її уникнення? І наскільки вона вже от поширена саме в нашій області? Ну, якраз останній період, це будемо говорити 2014 рік, початок цього року, особливо активізувався січень місяць, ми за січень місяць зареєстрували вже звернень 184, от до 25 числа, звернень громадян щодо шахрайств. І з цієї кількості 60 звернень – це якраз звернення з приводу шахрайств з банківськими картками. В переважній більшості це, ну, звичайний дзвінок. Это Денис, я сотрудник Приватбанка. Ваша карточка заблокована. Не для будемо того... банк називати, щоб не провокувати. Да, ну, не будемо, так. Да. Ну, я образно просто говорю. Просто N-банку. Да, да, банку. Значит, ваша карточка заблокирована. Для того, чтобы восстановить ее работоспособность, мне нужно уточнить некоторые реквизиты. И починаю говорити з власником картки про номер картки, про дату, до якого термін її дії, от, код верифікації отримує. І після цього з цієї картки абсолютно спокійно знімаються гроші. Кожен власник картки, отримуючи в банку, підписує своє зобов'язання, що він зобов'язується нікому не повідомляти додаткових даних цієї картки, крім 16 цифр, які знаходяться на лицевій стороні картки. Разом з тим, ну, не будучи впевненим в тому, що ця картка не є несправною, чи вона не працює, чи по ній не можна отримати кошти, ну, із 100, можливо, один чи два, можливо, із 150, один чи два. Але погоджуються надати цю інформацію і в послідуючому виявляють, що на їх рахунку вже коштів немає. Тому, ну, як працює ця схема, я не буду розповідати, тому що воно, не будемо ми вчити нових махінаторів, типу Остапа Бендера. От. А застереження для наших мешканців – це в першу чергу виконувати всі умови, які прописані в договорі, коли людина отримує банківську картку. Для того, щоб здійснити платіж, для того, щоб отримати якісь гроші від іншої сторони, не потрібно нічого, крім 16 цифр, які знаходяться на лицевій стороні. В деяких випадках
є інші види шахрайств з банківськими картками. Це в тому випадку, коли люди здійснюють оплату певних послуг в мережі інтернет, користуючись системами, банківськими системами електронної оплати. Там люди, керуючись тими посилками, які є на самих сайтах оплати, прив'язують свої мобільні термінали до банківських карток і таким чином себе ж заводять в ту ж саму ситуацію, коли є можливість зняти кошти без їх безпосередньої участі. Так, як це відбувалось от в тих випадках шахрайств, які відбувалися на початку цього року, де знімались кошти в особливо великих розмірах з карток місцевих мешканців. Наскільки такий вид шахрайства, от, якщо можна кваліфікувати, звідки в основному ці працівники банків телефонують? Знову ж таки, хто ці люди, якщо є? Ну, соціальний склад цих людей поки що аналізувати дуже складно, а на підставі тієї інформації, яку ми маємо вже на сьогоднішній день, то переважна більшість здійснюється дзвінків з території Дніпропетровської, Луганської, Донецької областей. Є дзвінки з Запоріжжя, є дзвінки з Чернігова, є дзвінки з інших міст України, але переважна більшість – це якраз саме з територій, які знаходяться на сході України. Тобто теоретично можна навіть так припустити таку думку, що ми самі ось такою своєю довірою фінансуємо, в якийсь момент можемо профінансувати якісь терористичні угрупування. Уявіть собі, якщо телефон зареєстрований на окупованій території, як ми зараз говоримо, да? І звідти здійснюються дзвінки, і потім проплата йде на банківську картку, і гроші знімаються там же, то, відповідно, вже можна зробити якісь припущення, куди ці гроші пішли і для чого вони пішли. Тому ну, нас це дуже сильно турбує, і ми саме змушені із-за цього говорити з населенням, щоб люди більш були обачливі в тому випадку, коли вони говорять з невідомими людьми, які представляються представниками різних банків і вимагають від них чи пропонують їм надати додаткові реквізити. Навіть ну, є випадки от навіть з поточного року, коли людям пропонують назвати дівоче прізвище мами, там, кодове слово, яке записано в договорі, коли видавалась карточка. Це взагалі це для людини. Людина не має афішувати цього, і про це має знати тільки вона, або та людина, якій вона довіряє і дозволяє користуватися своєю карткою. От, але настільки безпечні люди, а можливо від того, що вони не розуміють, що вони роблять, саме відбуваються такі шахрайства. Якщо от говорити про той приклад, який нашумівши був ще на початку осені в Черніхівському районі, коли з благодійного карткового рахунку учасника АТО були зняті кошти, велика сума грошей, от, ну, нам довелося докласти дуже багато зусиль для того, щоб встановити, де саме знімались гроші, хто знімав ці гроші. Ну, на щастя, нам вдалося встановити, особа була затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Ну, на даний час ще продовжується розслідування, встановлюються спільники по цьому факту. Але разом з тим, людина сама того не розуміючи, назвала додаткові реквізити, які дозволили зняти гроші з банківської картки. Тобто, щоб закрити, знову ж таки, там саме банківських реквізитів, ваша порада, от телефонує будь-який працівник банку, як відповідати на такі? Повністю відмовою я прийду, якщо в банк сам і безпосередньо? Ну, я з власного досвіду вам скажу, як звичайний громадянин. Угу. Коли відбувся збій в системі одного із банків, і коли Служба безпеки одного із банків помітила, що можливе несанкціонове зняття коштів з банківських карток, я знаходився за містом. Мені особисто зателефонували представники банку і повідомили, що Сергій Володимирович, ваша картка не застрахована від того, щоб з неї хтось не міг зняти кошти. Тому ми її заблокували, Служба безпеки банку. Ви, будь ласка, підійдіть до нас, назвали мені дату, ми вам видамо нову картку з новим пін-кодом і ви зможете нею користуватися. По телефону ніхто не займається питанням відновлення діяльності картки, треба принести картку, треба з'явитися самому, показати свій документ, що це ваша картка, і тільки тоді Служба безпеки і банківські працівники зможуть вирішити питання, чи потрібно вам видавати нову картку, чи можна користуватися цією за певних умов. Але якщо це відбувається, ніколи по телефону це не відбувається. Людина має з'явитися особисто, тому що за цим стоять кошти, які належать цій людині. І Служба безпеки жодного банку не дозволить собі таких дій.
От. Якщо говорити про те, як запобігти цьому, я вже декількома словами обмовився, це в випадку необхідності будь-яких платежів не називати додаткових реквізитів. От ті 16 цифр, які є, їх можна називати. Не показувати нікому сторонніх осіб свою картку. Не говорити про те, які там залишки коштів, чим ви маєте, можете володіти. В будь-якому випадку не повідомляти пін-код картки. Ну, я розумію, що іноді мама дає сину, там, чи своїм рідним користуватися, чи батьку. Та навіть люди біля банкомату часом просять сторонню людину ввести пін-код. Старенькі, так, так. От, застереження, які є на банкоматах, в переважній більшості банків, вони застерігають при введенні пін-коду, щоб людина пересвідчила, що немає, не встановлено ніяких додаткових пристроїв, які можуть щитувати пін-код, щоб людина сама пересвідчилась. Але я завжди, я ж теж спостерігаю, як люди знімають кошти. Стоїть правою рукою, клавіатура відкрита, набирає цей пін-код, і будь-хто цікавий, зацікавлений в цьому, може спокійно, а потім ще забуває чек, який там з номером першим, останніми цифрами картки. Таким чином ця інформація стає доступна людям, які намагаються за чужий кошт нажитися, і вони мають можливість знімати. Тому ці застереження, вони мають бути в пам'яті кожної людини, і я думаю, що кожній людині не важко нажимати на клавіатуру терміналу лівою рукою. Тоді своїм тулубом вона буде закривати від сторонніх осіб клавіатуру і вже буде переконана в тому, що пін-код ніхто не побачить. При знятті великої кількості коштів переважно користуватись банкоматами в людних місцях і щоб хтось був поряд, щоб не знімати. Тому що ми маємо на пам'яті, у нас ще були випадки, коли не шахрайство, а здійснювалось пограбування після зняття великої кількості коштів, і спеціально люди стояли, чекали, вичисляли тих, хто знімає ці кошти, і вони. Знімаючи готівку, не потрібно демонструвати стороннім людям картку, щоб вони не змогли отримати інформацію про останні цифри, тобто не перших чотири і останніх чотири, а ті, які знаходяться посередині. Тобто, в цьому випадку люди просто мають бути обачними. Вони мають так само ховати ці гроші, як колись жінки ховали в селі куди? За пазуху. Тому такі поради, прості поради, але вони зможуть зменшити кількість потерпілих в нашій області, це зменшить роботу навантаження на працівників міліції і убезпечить людей від втрати їхніх заощаджень. І ще таке уточнююче питання. Яка вирогідність того, що такі злочини будуть розкриті, саме банківські махінації, і яка відповідальність на тих осіб, які вчиняють саме ось такі вид шахрайства? Останнім часом ініціативи керівництва МВС ми провели системний аналіз серії тих злочинів, які були скоєні на території області. На сьогодні вже визначені певні напрямки з розкриття них. Деякі злочини вже об'єднані між собою, що це скоєні одними і тими самими особами. І про затримання осіб ми будемо повідомляти через засоби масової інформації про знешкодження цих і злочинних груп, і окремих шахраїв, які скоюють ці шахрайства. Взагалі, якщо говорити про шахрайства, які здійснюються з використанням платіжних систем, з використанням комп'ютерної техніки, електронно-обчислювальної техніки, то ці дії, вони кваліфікуються по статті 190 частині 3 Кримінального кодексу України, і там передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Тобто там або у великих розмірах це понад 152 тисячі гривень, або використанням електронно-обчислювальних машин. Якщо це скоюється організованою групою, або в особливо великих розмірах, тобто понад 365 тисяч гривень, то це на срок від 5 до 12 років передбачено позбавлення волі за такі злочини. На сьогодні, якщо ми говоримо вже про такі кваліфіковані, це злочини, зареєстровані в поточному році в Андрушівському районі, де відома подія, коли заволоділи коштами на лікування учасника терористичної операції. Там сума вже в великих розмірах, це частина третя. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо повідомити про те, що злочинці притягуються до кримінальної відповідальності.
Ще один вид шахрайства – це покупки, і, власне, якими ми часто користуємося задля зручності через інтернет-мережу. І ось, власне, шахрайство через інтернет-мережу теж набуває своєї популярності. І детальніше про цей вид шахрайства я прошу наших режисерів надати відеоматеріал, після якого ми повернемося до студії. До Житомирського міськвідділу міліції минулих вихідних звернулося відразу п'ятеро жителів обласного центру із заявами про ошуканство через інтернет-мережу. 43-річний чоловік розповів правоохоронцям, що намагаючись придбати через популярний віртуальний ресурс мобільний телефон, необачно повідомив незнайомому продавцеві реквізити власної банківської картки. У результаті з рахунку заявника зникло майже 14 тисяч гривень. Найпоширенішими схемами вчинення інтернет-шахрайств є шахрайства, вчинені на сайтах оголошень в продажу товарів або на інтернет-аукціонах. У випадку сайту оголошень будь-яка особа може дати це оголошення, не даючи своїх персональних даних, і будь-яка особа може їх побачити на інтернет-сайті. Зв'язується з продавцем, і в телефонному режимі вони домовляються, яким чином буде доставлений товар продавцю, покупцю, та яким чином буде здійснена оплата за товар. Ще двоє житомирян намагалися продати фотоапарат та придбати акордеон через послуги сайтів всесвітньої мережі. В обох випадках торги закінчились ошуканством та втратою значних сум грошей. Ще одна схема шахрайства, що набуває все більшої популярності – інтернет-торги, які проводять псевдопродавці. Як свідчить практика та кримінальні провадження, такі ловкачі зазвичай продають неіснуючий товар, а визначальна запорука їх успіху – дешевизна. Інтернет-шахрай виставляє або лот, або оголошення товару, якого в наявності в нього немає. От. Покупці, інтернет-користувачі надають або предоплату, або повністю оплату за товар, якого не отримують. Ціна, вказана за товар, який продає інтернет-шахрай, набагато нижча ринкової ціни, або ж навіть нижча ціни її виробника. За всіма названими фактами розпочато кримінальні провадження. Наразі тривають заходи щодо встановлення осіб шахраїв. Задля цього правоохоронці застосовують сучасні оперативно-розшукові методи та співпрацюють з банківськими установами. Був зафіксований випадок, коли інтернет-шахрай продавав в планшет iPad декільком особам, їх було три. В наявності даного планшету особи злочинець не мав. Ця особа на даний момент встановлена, це житель Чуднівського району. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 190 частина 3 Кримінального кодексу України. Водночас правоохоронці застерігають, краще вберегтися від подібного роду злодіянь, ніж потім шукати можливість повернути втрачене. Відтак дають кілька практичних порад. При купівлі товару не потрібно вказувати свій мобільний телефон, який прив'язаний до банківської картки. Що в випадку, коли особа шахрай знає номер банківської картки, це дасть йому можливість скористатися доступом до вашого рахунку. Також не потрібно вказувати в будь-якому випадку реквізити карток, банківський карток, CVV-код, пін-код інтернет-шахраям. Чи ви будете продавати, чи ви будете купувати товар. Основна порада, я пораджу інтернет-користувачу, який замовляє товар або на інтернет-аукціоні, або на сайті оголошень, сплачувати товар по факту його отримання через служби доставки. Тож саме від вас залежить, наскільки вдалими та продуктивними стануть ваші придбання через можливості інтернет-мережі. Будьте уважними і не забувайте про наші поради. 22-89-66. Нагадаємо, що ми працюємо в прямому ефірі. Вікторе Петровичу, прокоментуйте ще додатково цей вид шахрайства, тому що інтернет-покупки, зокрема, дуже зараз набивають широкої популярності і людям і зручно її продавати, і купувати. До того, що було сказано в сюжеті, ті рекомендації, можу додати, коли ви дійсно все-таки, нікуди є інтернет в нашому житті, без нього нікуди вже не дітися, якщо є така послуга, люди нею користуються. І це нікому не заборонити, тим більше, якщо здійснюється, дійсно можна здійснити покупку деякого товару зі знижкою. Якщо ви здійснюєте покупку на якомусь сайті, поцікавтеся, загляньте на відгуки стосовно вказаного продавця чи вказаного сайту. Завжди, якщо це
продає якийсь шахрай, завжди серед відгуків можна знайти характеристику цієї особи. В основному один-другий раз він когось обмане, в подальшому люди, ну, не знайшовши свої гроші, не повернувши, вони стараються хоч написати відгуку, порадити тому, щоб не скористалися. Так само одна з таких порад – ніколи не перераховуйте гроші наперед, не отримавши товара. Можна товар взагалі не отримати, а можна отримати товар не тієї якості, не того виду, який ви замовляли. Краще переплатити там 10-20 гривень за доставку одному з операторів пошти, які доставляють її зараз чимало, і отримавши товар, заплатити за цей товар, подивитися і тоді його взяти. Ну і вже, як було сказано, не залишайте даних своїх карток, не давайте шахраям номер карток і прив'язку їх до свого телефону. Вони також можуть, вони збирають ці дані в інтернеті, систематизують їх, прив'язують до мобільних телефонів, подальше використовують ці картки також для зняття коштів і обналічки їх. Виявлення інтернет-шахраїв, наскільки реально цих людей знайти? Тому що інтернет-мережа все-таки дещо... Да, це інтернет-мережа, це всесвітня, як кажуть, павутина. Дуже складно виявляти, а ще складніше притягувати їх до кримінальної відповідальності. Багато інтернет-ресурсів знаходяться за межами України. Дуже складно отримати дані про власників IP-адресів, які користуються ними. Ну, але, як було сказано, у нас є практика, яка напрацьовується. Цей вид шахрайства, він не такий вже старий. Він буквально це рік-два, як почав набирати оберти. Ми також напрацьовуємо практику, методику. Я думаю, ми з ними вже деякі успіхи є в цій роботі. Будемо подальшому також розкривати їх і притягувати осіб. І міра відповідальності, якщо можете назвати. Саме по інтернет-шахрайству. Це четверта частина, 290-ї частини, це шахрайство, вчинене великих розміром або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Воно карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Ну, зараз, можливо, буде таке дещо абстрактне питання, але тим не менше, от ми вже частину нашого ефіру присвятили шахрайствам, детальному роз'ясненню, і ніби все зрозуміло, і, ну, і слухаєш, і розумієш, навіть я розумію, що потрібно бути обережним, набирати там навіть той пін-код не правою рукою, а лівою. Але тим не менше, чому люди так легко довіряють незнайомцям, ну, особливо це, певно, стосується і покупок, легко, потрібен там номер вашого реквізитів. Набираємо, тому що хочеться швидше отримати цю покупку. Чим зумовлена така безпечність людей? Люди ще не звикли до цих новітніх передових технологій. Вони не розуміють безпеки цього. Вони не розуміють, що вони можуть стати потерпілими від цього шахрайства. Вони думають, якщо це їм довірили картку, вони тримають картку в руках, і ці гроші вони лежать на тій картці, їх ніхто не забере. Коли в них картка в руках, і гроші ніхто не забуде. Деяким людям це трудно усвідомити, тим більше це люди пожилі, люди старшого віку. Ну, молодь, як показує практика, молодь менш страждає від таких злочинів, від таких шахрайств. А от така психологія людей. Сергій Володимирович, не будете нічого додавати? Ну, якщо говорити про карткові шахрайства, то в структурі УМВС ще є у нас підрозділ по боротьбі з кіберзлочинністю, і саме якраз на них покладається завдання от, з розкриття таких злочинів. Уже упродовж минулого року є певні напрацювання, є затримані групи осіб, і викриті в скоєнні злочинів, ці справи розслідуються, будуть направлені до суду. Чисельність цього підрозділу досить невелика, але разом з тим те програмне забезпечення, ті навички, які на сьогоднішній день розроблені в системі МВС, а вони досить суттєві, дають можливість все-таки бути впевнений в тому, що найближчим часом в цьому напрямку буде набагато більш ефективна робота і злочинці будуть більш обачними у своїх діях. А люди більш обережні? Люди мають бути більш обережними, саме для цього ми і звертаємося до них з проханням. Взагалі, отакі дії по покупках, вони, це ми говоримо про прямі наслідки, коли мова йде про те, що товар замовили,
товар продають, а іноді в інтернеті з'являються оголошення, коли продаються, ну, будемо говорити, навіть не речі, а автомобілі по ціні в два рази нижче їх ринкової вартості. Uh-huh. От, під час телефонних розмов з продавцем той пропонує перерахувати кошти як задаток на якусь картку, тому що до нього їдуть вже інші покупці, люди ведуться на це, перераховують кошти, а потім виявляється, що ні автомобіля, ні цього продавця вже і слід пропав, немає його. От, тому в будь-якому випадку, на мою думку, кожен має обрати для себе шлях. Якщо він хоче отримати якісний товар, про що говорить Віктор Петрович, певної якості, того самого зразка чи тої самої марки, про які мова йде, він має переконатися, побачити цей товар в своїх руках. Привезли його новою почтою чи деливері будь-яким перевізником, прийшов, побачив, він вам підходить, оглянув, підписав, перерахував кошти. Ну, давайте порахуємо, якщо вартість перевезення товару в межах там навіть важкого 100 гривень, і вартість переведення коштів там буде 20-25 гривень, це буде 125 гривень. А якщо вартість товару складає декілька тисяч, і ці гроші втрачаються, то я думаю, що 125 гривень – це не ті гроші, про які треба турбуватися. У даному випадку краще убезпечити себе від шахрайських дій і мати результат той, який, на який людина розраховує. Власне, ще один вид шахрайства я б хотіла б з вами поговорити, тому що буквально сьогодні у засобах масової інформації з'явилася така інформація, і це буде корисним прикладом для дітей, які мають уже людей, батьків похилого віку, які проживають окремо. І окремо від дітей, і зазвичай це вже самотні люди. До 90-річного жителя обласного центру прийшла нібито працівник соціальної сфери, і, попрацювавши із людиною, таким чином винесла із квартири 50 тисяч гривень. От прокоментуйте цю ситуацію, наскільки такі шахрайства поширені, і от як їх уникнути? Ну, ви знаєте, я вже говорив на початку нашої передачі про те, що шахрайство під видом соціальних працівників, вони були в нас поширені в попередні роки. З часом їх стало менше, тому що особи, це були одні й ті самі особи, вони пересувались по території області, і завдяки оперативним можливостям їх можна було затримати. Зараз цей вид шахрайств не найпоширеніший, однак ми маємо приклади скоєння таких злочинів, як під видом працівників соціального захисту, так під виглядом працівників інших комунальних служб. Тобто, от в цьому році ми вже зареєстрували три факти, коли приходить людина, яка представляється інженером по технагляду чи працівником по технагляду енергетичної компанії, перевірити лічильники. От, перевіряючи лічильники, він покидає будинок і людина не дораховується коштів. Ці злочини, звичайно, вони найбільш легкі для розкриття, тому що людина бачила безпосередньо злочинця, є можливість скласти фоторобот, є можливість застосування інших технічних засобів для розкриття цього злочину. Але ті всі намагання у МВС спонукати людей до більш обачності. От я згадую ще приклад початку 90-х років, коли я, молодий працівник міліції, намагався зайти в квартиру в місті Києві. Старенька бабуся за дверми, я дзвінок, я такий-то, такий-то. Ви мене ізвините, пожалуйста, но мені участковий сказав, без нього нікому двері не відкривати. І мені прийшлось піти на дільничий пункт міліції, запросити дільничого інспектора міліції, і тільки тоді я зміг зайти. Наші люди набагато довірливіші. Вони відкривають двері комуні попадя, хто там позвонився, ви хто? Я представник там ЖЕКу, я газконтори, я з водоканала, я з обленерго. От опустіть те. Ще один із таких небезпечних видів шахрайських дій – це обмін грошей. У нас було їх також дуже багато зареєстровано, коли приходили люди, повідомляли про те, що вони отут незабаром в державі відбудеться обмін старих грошей на нові, і пропонували обміняти гроші замість цих грошей, які були у власників помешкань, їм
залишали порізані папірці, надруковані на кольоровому принтері, тобто це взагалі були не гроші. От, але разом з тим літні люди, вони, які проживають одиноко, не маючи повної інформації, ну, в переважній більшості випадків, ну, вірніше, не в переважній, в деякій частині випадків, ну, піддавалися цьому впливу, боячи, знаючи по історії, як відбувалася зміна грошей в державі, піддавалися впливу цих шахраїв і таким чином позбувалися своїх коштів. Наша порада – це дійсно, так як я говорив, намагайтесь нікого не пускати до себе чужого в квартиру чи в будинок. Хоче хтось прийти, покличте сусідку, покличте сусіда, позвоніть сину, дочці, кому завгодно, була стороння особа, в будь-якому випадку, якщо вже немає нікого, телефонуйте на 02, хай прийде хтось, і тоді розбирайтеся з тим, хто хоче до вас зайти в будинок. Тому що на сьогодні житло – це, згідно закону, недоторкане. Туди можна зайти тільки з дозволу суду. Маємо буквально 5 хвилин до закінчення нашої програми. Поширення таких шахрайств свідчить про що? Що їх важко розкрити, і тому шахраї набирають обертів. От наскільки успішними, ну чи є конкретні результати з приводу виявлення, тим самим попередження? Тому що ми говоримо, я не дарма запитую про відповідальність, тому що, можливо, слухають раптом люди, які щось таке мають на думці, то принаймні знати, за що вони, ну, яку вони будуть нести відповідальність. На яку небезпеку вони наражаються. Ну, якщо говорити про результати розкриття шахрайств за минулий рік, то він перебуває на рівні 38%, це набагато більше, ніж в середньому по державі, але це абсолютно не той результат, який би ми хотіли бачити. От. І саме те, що переважна більшість цих злочинів кваліфікується по частині 1 статті 190, воно позбавляє оперативні підрозділи і слідчі підрозділи певних можливостей у здійсненні оперативних, тобто швидких оперативно-розшукових дій і слідчих заходів і слідчих дій. Саме тому процес трошки зволікається. Це тільки в зв'язку з тим, що є певні вимоги закону, яких ми маємо дотримуватись. А взагалі, якщо це відбувається, от, як в тому прикладу, який ми показували на екрані по затриманню групи злочинців, якщо вони базуються на території області, то проблем ніяких немає. Вікторе Петровичу, ваші поради нашим глядачам ще такі вже підсумовуючі, і будемо прощатися, тому що ефірний час, на жаль, добігає закінчення. Ну, найперша порада – це бути, мати тверезий розум. Перш чим щось зробити, треба подумати. Подумати, порадитися зі своїми близькими, з рідними, з сусідами. Телефони є у кожного, 102 можна набрати в будь-який час. Міліція завжди допоможе, порадить, прийде на допомогу. Я б дав пораду всім більш молодому поколінню. Зателефонуйте до своїх батьків, скажіть, що жодної грошової реформи в нас в Україні зараз немає, вона не передбачається, грошей міняти ніхто не буде. Якщо до вас завітала якась стороння людина, представляється там, чи водопровідником, чи сантехніком, чи ще будь-ким, вона викликає вас підозру, знову ж, дзвоніть 102. Міліція завжди допоможе вам. Дякую вам за таку корисну інформацію для наших глядачів. Віктор Петрович Бугира, начальник управління карного розшуку, управління УМВС в Житомирській області, та Сергій Володимирович Талько, радник начальника УМВС в Житомирській області. В студії працювала Ольга Степуренко. Наша безпека у наших руках. Будьмо обачними. До зустрічі.